Сьогодні ми підвели підсумки тривалої підготовки водолазів Державної спеціальної служби транспорту. Ми здавали екзамен щодо водолазної справи, відпрацьовували повністю всі ситуації, які можуть стати несподіваними саме у відкритих водоймах. Пірнали за спорядженням, вдягали його і знаходились там деякий час. Потім так само ми його знімали і піднімались наверх. Також інше було вправа в тому, що один із водолазів пірнає, одягає на себе спорядження, інші до нього приєднуються, і вони вдвох дихають через один легеневий апарат. Хлопці показали високі результати. Вони прониклися професією, завзяттям бралися за всі завдання, виконали як і теоретичну, так і практичну частину іспиту. Звичайно, на цьому підготовка не зупиняється, ще багато роботи, але хлопці бойові, мотивовані, готові до тих викликів, коли прийдеться розмінувати і зачищати акваторію Чорного, Азовського моря. Ми готові виконувати будь-яке завдання, яке поставить нам керівництво. За нами майбутнє. Все ми відбудуємо, все у нас буде краще, ніж раніше, після нашої з вами перемоги.